Багато істориків вважають, що головною причиною початку промислового перевороту в Англії стала буржуазна революція середини 17 століття. З ними важко не погодитись. По суті, саме революція остаточно скасувала феодальний спосіб виробництва, розчистила шлях для бурхливого розвитку мануфактур та початкового накопичення капіталу. Після революції в Англії з'явилися великі негоціанти, банкіри, власники потужних мануфактур і сільськогосподарських ферм. Однак переваги нового капіталістичного ладу почали проявлятися лише з 18 століття. Після закінчення Семирічної війни вони стали очевидними, а після підписання знаменитого Версальського договору 1783 року та відокремлення США від Англії стали незаперечними. Дійсно, за умовами цього мирного договору, укладеного після закінчення війни за незалежність США, Англія була переможеною державою. Але саме після цього англійці зрозуміли, що живуть лише на невеликому острові, зрозуміли небезпеки, що ховаються в гонитві за колоніями, і вирішили, що необхідно змінити екстенсивну політику завоювань на шлях інтенсивного розвитку власної країни. Цікаво, що відомий письменник та економіст Аббат Леблан попереджав їх про необхідність такого кроку ще в 1740 році. Він писав про Англію. Острів, здається, створений для торгівлі, а його мешканці мають більше думати про те, як захистити себе, ніж про те, щоб поширити свої завоювання на континент. Їм було б дуже важко їх утримувати через віддаленість і мінливість моря. Життя на острові було сповнене як переваг, так і недоліків. Наприклад, той факт, що англійці були відносно ізольовані, підвищував значення для них внутрішніх завдань – освоювання земель, лісів, пустирів, боліт. Це, в свою чергу, давало поштовх для розвитку економіки. Цьому також сприяло ще й те, що британські острови, які довгий час перебували, так би мовити, на краю Європи, стали після великих географічних відкриттів відправною точкою для плавань до нових країн і континентів. При цьому заповзятливі й успішні англійці, яким заздрило багато європейців, постійно відчували недоброзичливість з боку сусідів по Старому світу. І в міру того, як торгівля англійських купців розширювалась по всьому світу, голландські, іспанські та французькі купці все більш насторожено відносились до англійців. Наприклад, англійці вважали, що італійські та антверпенські купці змовилися на власний розсуд знизити вартість фунта стерлінгів і отримати плоди праці англійських ткачів за нижчою ціною. На такі загрози, які почасти були перебільшеними, Англія реагувала швидко та енергійно, або створюючи власні фондові біржі, або приймаючи навігаційні акти, або розв'язуючи відкриті війни. Однак дуже скоро англійці зрозуміли, що однією силою ситуацію не змінити, і вдалися до більш хитрої політики, а саме англійські купці стали привозити зі своїх подорожей технічні новинки, які відразу ж запроваджували в Англії. Так до Великобританії були завезені доменні печі та різне обладнання для підземного видобутку корисних копалин, створення тунелів, вентиляційних систем, насосів для зневоднення підйомних машин. Причому використанню всіх цих прийомів навчили англійців шахтарі, ремісники і робітники, найняті для цієї мети з найбільш передових країн Європи – Німеччини, Нідерландів, а також з Італії – скляна промисловість, Франції – ткацтво вовни і шовку. Саме вони привезли до Британії технології та навички, необхідні для створення ряду нових для Англії галузей промисловості – паперових і порохових фабрик, дзеркальних і скляних мануфактур, ливарних цехів для литья гармат, цукрових заводів, виробництва селітри та інше. Однак треба віддати належне й британцям. Впровадивши ці нововведення у себе вдома, вони надали їх застосуванню небувалий розмах. Інвестиції в мануфактури та інші підприємства становили багато тисяч фунтів стерлінгів, а річна заробітна плата робітника становила не більше 5. Все це було дійсно новим і говорило про масштаби підйому, які сколихнув англійську промисловість. При цьому найбільш характерною та оригінальною його особливістю було використання кам'яного вугілля. Звичайно, видобуток вугілля спочатку був просто необхідністю для англійців. Справа в тому, що до середини 16 століття деревина на Британських островах стала дуже дорогою, і англійці були просто змушені звернутися до вугілля. Його видобуток збільшувався дуже швидко. Якщо в 1560 році за рік було видобуто всього 35 тисяч тонн вугілля,
то всього за 40 років ця цифра зросла майже в 6 разів. Все більше кораблів припливало з ним в усі куточки Англії, а в кінці 17 століття його навіть експортували в Європу. Вугілля поступово стало національним багатством англійців. Воно було широко впроваджено і в інші галузі промисловості – скляну, пивоварну, цегельну, цукрову і соляну промисловість. В цей час в Англії зароджувалась мануфактура з її просторними майстернями та запаморочливим шумом, який іноді не переривався ні вдень, ні вночі, з масами робітників, які вражали світ своєю чисельністю, але часто й відсутністю навичок. Швидко розширювався внутрішній ринок, збільшувалися сільськогосподарські площі, стрімко зростали міста. Населення примножувалось, а отже зростав попит на багато товарів, насамперед на продукти харчування. Це був насприятливіший час для англійського села. Після епохи огороджувань ситуація на селі дещо стабілізувалася. Дрібні селянські господарства зникли, земельні володіння укрупнилися, перетворившись на ферми, які ставали більш прибутковими. Така структура земельної власності встановлювалась повсюдно. Власниками землі були великі лендлорди, які надавали землю в оренду селянам-підприємцям. Ті, в свою чергу, наймали робітників-селян для роботи на землі. Такі сільськогосподарські підприємства перейшли на товарне виробництво і забезпечували городян необхідною продукцією. Таким чином, на Британських островах відбулася аграрна революція. У всіх секторах економіки Великобританії відбулися великі зрушення, що призвели до серйозних змін. Ці зміни переважно відбулися в 18 столітті, хоча не буде перебільшенням сказати, що початок промислової революції в Англії був закладений ще в 16 та 17 століттях. До середини 18 століття в Англії дозріли вже всі умови для технічного перевороту, тобто переходу від мануфактурного до фабрично-заводського виробництва. Однак питання про те, що стало безпосереднім поштовхом до початку промислової революції, досі обговорюється серед вчених. Деякі з них вважають, що важливу роль тут зіграла зовнішня торгівля та конкуренція. З середини 17 століття Великобританія стала дуже активно торгувати зі своїми колоніями і перш за все з Індією. На початку 18 століття англійський ринок легко поглинав величезну кількість індійських бавовняних тканин, оскільки вони були дешевими. Відомий письменник Даніель Дефо в одному із своїх творів писав, що бідні служниці почали носити бавовняні тканини, привезені з колоній, навіть раніше за своїх багатих хазяйок. Однак, швидко усвідомивши небезпеку, якою були для британської промисловості колоніальні товари, англійський уряд вдався до політики протекціонізму, заборонивши ввезення в країну індійських тканин і, навпаки, заохочуючи ввезення бавовни сирцю. Таким чином, попит і конкуренція, вочевидь, стали тими причинами, які призвели до англійських винаходів і механізації, що призвели до промислового перевороту. А безпосередній початок індустріальної революції, як його ще називають, був покладений появою машин в текстильній сфері. Слід, однаково, сказати, що винаходи англійських механіків найчастіше випереджали рівень промислового розвитку. Тому впровадження нововведень відбувалося лише через кілька років, а іноді навіть через десятиліття після самого винаходу. Як приклад, розглянемо текстильне виробництво, де, власне, і почалось використання машин. Як відомо, двома найважливішими операціями в текстильному виробництві є прядіння і ткацтво. У 17 столітті ткацький верстат вимагав для своєї безперервної роботи такої кількості пряжі, яку могли приготувати 7-8 прядильників. Цілком зрозуміло, що розумніше було б придумати технічну інновацію, яка б полегшила працю цих людей. І в 1730 році ткацький верстат був вдосконалений. Механік і ткач Джон Кей винайшов для нього новий човник. Це технічне вдосконалення прискорило процес ткацтва, оскільки дозволило майстру одним рухом педалі пропускати човник між нитками основи, замість того, щоб тягнути його вручну, як це було раніше. Звичайно, це було дуже зручно, але дещо передчасно. Тому цей нехитрий винахід, що прискорював темпи роботи, поширився лише після 1760 року, коли були придумані і впроваджені ще три нововведення, що підвищували продуктивність прядильщиків. Одним із них була механічна прядка,
яка була сконструйована в 1765 році ткачем Джеймсом Харґрівзом. Як це часто буває, винахіднику допоміг випадок. Одного разу дочка Харґрівза Дженні випадково перекинула прядку. Однак її колесо продовжувало обертатись, а веретено продовжувало прясти пряжу, хоча вона перебувала у вертикальному, а не горизонтальному положенні. Харґрівз негайно скористався цим спостереженням і побудував верстат з 8 вертикальними шпинделями і одним колесом. Він назвав машину Дженні на честь своєї доньки. Вона не принесла ані грошей, ані щастя своєму творцеві. Навпаки, винахід Харґрівза викликав масове обурення у прядильників. Вони передбачали, що машина позбавить їх роботи. Одного разу натовп схвильованих людей увірвався в будинок Харґрівза і знищив машину. Самому винахіднику та його дружині ледве вдалося уникнути розправи. Але це не змогло зупинити поширення машинного прядіння. Всього через кілька років Дженні вже використовували тисячі майстрів, як в сімейних прядильних майстернях, так і на великих мануфактурах. Через 4 роки після цього була винайдена механічна прядильна машина. Її творцем став механік Річард Аркрайт. Спочатку її приводили до руху за допомогою коня. Аркрайт виявився не тільки талановитим винахідником, але й успішним бізнесменом. Разом з 2 іншими підприємцями він побудував власну прядильну фабрику, тобто підприємство, де активно запроваджувалось машинне виробництво. В 1771 році Аркрайт відкрив 2 фабрику в Кромфорді, де всі машини приводили в рух водяним колесом. Незабаром фабрика розрослася до розмірів великого підприємства. У 1779 році на ній було кілька тисяч веретен і налічувалося 300 робітників. Не зупиняючись на досягнутому, Аркрайт заснував ще кілька фабрик в різних куточках Англії. В 1782 році він найняв 5 тисяч чоловік і мав оціночний капітал у 200 тисяч фунтів стерлінгів. Останню крапку в створенні універсальної прядильної машини поставив ткач Семюел Кромптон, який створив так звану мюль-машину. Вона об'єднала в собі принципи машин Дженні та Аркрайта. Винахідник удосконалив ці технічні пристосування, а його верстат зміг виробляти міцну і в той же час тонку пряжу, яку високо цінували на ринку. Приблизно так само, як і в текстильному виробництві, промислова революція відбувалася і в інших сферах англійської економіки. Так, технічні нововведення початку або середини 18 століття поширювались набагато пізніше, але ефект від їх широкого застосування в промисловості перевершив всі очікування. Історія винаходу парового двигуна не менш повчальна, ніж історія прядильної машини. Ідею створення парової машини механікам підказала конструкція звичайного поршневого водяного насосу, відомого з давніх давен. Перша модель такого двигуна була запропонована ще в кінці 17 століття, а з початку 18 століття в Англії була відома вже й парова машина винахідника Ньюкомена, створена ним в 1711 році. Однак справжня технічна революція відбулася лише тоді, коли механік університету Глазго Джеймс Ватт почав удосконалювати цей винахід. У 1763-64 роках йому довелося ремонтувати модель машини Ньюкомена, що належала університету. Ватт дуже швидко придумав схему роботи машини, яка усувала попередні недоліки і зробила її універсальною у використанні. В 1768 році на базі цієї моделі на одній із шахт була побудована перша велика машина Ватта. З цього моменту почалося тріумфальне впровадження парового двигуна в усі сфери промисловості. А в 1776 році в Англії було налагоджено заводське виробництво парових машин. Між 1785 і 1795 роками у Великій Британії було випущено 144 таких парових машини. А до 1800 року на заводах і фабриках країни вже працювало 321. За цим винаходом пішли й інші. Наприклад, в 1784 році металург Корб винайшов прокатний стан, а Модслі – новий токарний верстат. І це лише мала частина винаходів і технічних новинок, які були впроваджені у виробництво в кінці 18 століття. Таким чином,
Всього за кілька десятиліть в кінці 18 століття в окремих областях англійської промисловості був здійснений перехід від ручної праці до машинної, що мало велике значення для розвитку не тільки Великої Британії, але й для формування світового індустріального суспільства. Соціально-економічними наслідками промислової революції стало зародження індустріального суспільства, утворення нових класів, найманих робітників та власників виробництв і виникнення протиріч між ними. На жаль, промислова революція не зробила робітників на виробництві привілейованою частиною суспільства. У 1795 році міра пшениці коштувала 75 шилінгів, а заробітна плата робітника становила близько 8 шилінгів на тиждень. Вижити на цей дохід без будь-якого побічного джерела було неможливо. Невдоволення робітників не забарилося вилитися в хлібні бунти, які відбувалися майже у всіх графствах Англії. Ці рухи були надзвичайно організовані. Розбою майже не було. Найчастіше робітники захоплювали склади продуктів, які потім продавали за заниженими цінами. Зіткнувшись з такою поведінкою найманих працівників, влада прийняла дуже цікавий закон. У ньому зазначалось, кожен бідний чоловік повинен мати 3 шилінги на своє утримання та шилінг і 6 пенсів на кожного члена сім'ї. Ці гроші мають бути забезпечені або його власними доходами та заробітками його сім'ї, або він має отримувати кошти за рахунок стягнення податку на користь бідних. Таким чином, бідняки та жебраки опинялися поза законом, тому що їх існування ставало тягарем для платників податків. Але як це часто буває в історії, в той же час існування бідняків було дуже вигідно роботодавцям, які пропонували їх же руками будувати спеціальні робітні будинки, де їм потім доводилося жити і працювати без усілякої заробітної плати, а лише за житло та харчі. Звичайно, робітні будинки створювали і раніше, але з часів промислової революції їх поширення в Англії стало повсюдним. Більшість їх мешканців, особливо дітей, навчали прядінню, ткацтву або якомусь іншому ремеслу. Потім цих учнів тисячами відправляли на великі фабрики Англії, де через свою незахищеність вони були ідеальним людським матеріалом для підприємців-власників. Пізніше робітні будинки навіть називали бастилії, тобто тюрми для працівників. Таким чином прийнятий закон про бідняків призвів до масового зубожіння найманих працівників. У багатьох районах все працездатне населення було зведено практично до рівня жебрацтва. Є свідчення очевидців, що в деяких графствах Англії працю низькооплачуваних робітників навіть продавали за аукціону. Заробітна плата на деяких фабриках була настільки низькою, що робітник був змушений відправляти на фабрику навіть своїх зовсім маленьких дітей. Таким чином, промислова революція обернулася неймовірним нещастям для мільйонів людей. Але, мабуть, найстрашнішим було те, що впровадження машин поступово призвело до масового безробіття, оскільки з удосконаленням механізмів людська праця стала майже непотрібною. Для багатьох робітників раптом стало очевидним, що механізми, покликані полегшувати роботу, насправді забирають у них робочі місця. Усвідомлення цього призвело до виникнення в Англії організованого руху руйнівників машин. Його членів стали називати луддитами на честь легендарного робітника Неда Лудда, який, як кажуть, першим розбив свою машину. Розмах цього руху був настільки великий, що британському уряду навіть довелося прийняти спеціальний закон, що відрізнявся нечуваною жорстокістю. Згідно із ним, кожен робітник, спійманий на пошкодженні машини, має бути страчений. Прийняття цього закону настільки потрясло всіх англійців, що загальну їх думку висловив великий англійський поет Джордж Байрон, написавши такі рядки в своїй оді авторам Білля проти машиноборців. Та вас не обходить усе це ні трохи, що ткач той без хліба, а голод не брат, що в нас над людину цінують панчохи і трощать тістки за розбитий верстат. Таким чином, потом і кров'ю в Англії зароджувалось нове індустріальне суспільство та формувалися два класи – промисловці та пролетаріат, яким судилося пройти через довгу історію, повну боротьби та протистоянь.